нашому національному чекає виходу в ефір нашої програми. Отже, зустрічайте в ефірі музична програма для всіх поколінь «Фолк Мюзик» і її ведуча Оксана Пекун. Скільки їх неповторних, прилічних, молодійних, жартівливих українських пісень. Вони, як навести на одного намиста, розкидані по всій Україні. Мета нашої програми – зібрати одне. Показати вам, дорогі друзі, і запросити у подорож Україною. Показати, де живуть герої нашої програми. Програми «Фольк Мюзик». Отже, зустрічайте сьогодні на гостях колективи Житомирської області. Це ансамблі. Надвечір'я села Бережка. Тріо «Віра» з Новограда Волинського та «Червона калина» з Брусилова. Варшава, Мінськ, Одеса. До середини 19 століття – великий порт. Поляки визнавали, що це перше, рахуючи від Польщі, українське місто. Правий берег річки, мовляв, ще Річ Посполита, а лівий – вже Україна. Здогадайтесь, про що йдеться? У рейтингу несподіваної програми «Фольк Мюзик» перше місце впевнено посів би Житомир. По цьому місту можна вивчати історію України. Війни йшли тут, змінюючи його обличчя. Ось Бісанський хрестик, кому 300 років, цей напис досі не можуть розшифрувати. Поруч – монументи радянської епохи. Житомир – батьківщина того самого Сергія Корольова, головного космоконструктора Радянського Союзу. Пам'ятник цій славетній людині-легенді стоїть в самому центрі міста. Житомиряни пишаються, що в їхньому місці, де традиційно жили українці, поляки, росіяни, євреї, ніколи не було суперечок та зіткнень на національному та релігійному ґрунті. Собор, костьол, церкви, їхні двері відкриті для всіх. Здавна символом Житомирщини був льон. Тут особливий клімат, висока вологість та багато днів без сонця. У 60-х роках минулого століття Житомир ледь не втратив своє давнє ім'я. Побудувавши великий комбінат, місто хотіли перейменувати на Льноград.
сучасний Житомир вражає великою кількістю парків. Небагато залишилось міст у Східно-Центральній Європі, де природа так близько до людей. Лише 10 хвилин від центра, і ось знаменита лісопаркова зона, понад річками Тетерів та Кам'янка. До речі, Тетерія – це в перекладі з латини річка, протерта крізь каміння. Вода, небо, рослини, земля. Не дивно, що музей природи у центрі міста користується шаленим попитом. А чи природа Полісся – це і є Житомир. У ньому місцеві жителі пишаються чудотворною іконою Богоматері, а ще прекрасно співають. Зустрічайте на сцені надвечір'я. Мабуть,
що часу. Я так багато працювала, що я дуже мало часу на це мала. Так, я всім завжди відмовляла. Але цю пісню я дарую всім Василям, які сьогодні є тут, які сьогодні мене дивляться. І всім чоловікам України. Я люблю вас, і моя пісня була для всіх вас. Чоловіки України, тримайтеся, для вас фантаспак. Василі, готуйтеся, як приїде, то поцілує. Побороться у вас.